Ну і так, на продовження тем з кримінальним і корупційним підтекстом маємо інформацію. Ось керівник Хмельницької обласної прокуратури Олексій Олійник підтвердив наявність інвалідності, але заперечив інформацію журналіста Юрія Бутусова про те, що отримав її незаконним шляхом. Олійник стверджує, що має проблеми зі здоров'ям, відколи у 2005 році отримав травму на робочому місці, цитую, вивчаючи матеріали кримінального провадження. Групу інвалідності, як вказує керівник прокуратури, він отримав у 2017 році, тобто задовго до призначення на посаду. При цьому у своїй заяві пан Олійник не підтвердив і не спростував інформацію щодо того, чи є подружжя Олійників інвалідами другої групи і чи вони оформлені завдяки зв'язкам з Тетяною Крупою, яка, як відомо, є підозрюваною у корупційній справі, зрештою, Хмельницької обласної медико соціально-експертної комісії і депутаткою облради від партії «Слуги народу». Нагадаю, пан Бутусов, мається ж на увазі журналіст, стверджує, що загалом 49 прокурорів Хмельницької області отримали інвалідність завдяки схемі Крупи.